Вірул Назал Бустер – ваш захист від шкідливих речовин у повітрі. Купуйте в аптеках міста. Телефонуйте 080 033 81 81. Шостого грудня відзначають День подарунків, тому в цей день прийнято готувати сюрпризи для близьких та друзів. Таке незвичайне свято прийшло до нас з Великобританії. За традицією, після католицького Різдва заведено ходити один до одного у гості та обов'язково з подарунками. А от які подарунки підготувала нам природа 26 грудня, ви дізнаєтесь найближчі декілька хвилин. Вітаю, любі глядачі, в ефірі прогноз погоди. І я Олеся Вайнер. Отже, середня денна температура по країні складе 4 градуси тепла. Синоптики дають не дуже позитивні прогнози, обіцяючи по регіонах важкі хмари, дощі, а на півночі, заході та у центрі місцями навіть мокрий сніг. Далі я розповім, які саме погодні умови чекають на мешканців різних областей України. У центральних районах температурні показники коливатимуться від плюс 1 до плюс 5 градусів у нічний час та до 4 градусів тепла у денний. У Кропивницькому та Полтаві йтиме дрібний дощ, а от у Черкасах, окрім дощу, ввечері може з'явитися і мокрий сніг. На півдні країни ніч та ранок будуть похмурі, 4-5 градусів з позначкою плюс. День трохи потепліше, до 6-7 вище нуля. Але важкі хмари принесуть з собою дощі. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. 26 грудня о 7 годин 17 хвилин за київським часом відбудеться перше зимове сонячне затемнення. Але мешканці України, на жаль, не зможуть його побачити. Це унікальне явище співпаде з останнім в цьому році народженням молодого місяця, тому це буде складний і неоднозначний період. Цей збіг може призвести до сильного енергетичного сплеску і спричинити за собою значні зміни в нашому житті. Будьте обережні! У Західній Україні температура повітря впродовж доби від 1 до 2 градусів тепла, в день не набагато тепліше, усього плюс 3. В регіоні дощитиме ще з ночі, а під вечір синоптики обіцяють дощ зі снігом. В Івано-Франківську мокрий сніг розпочнеться ще з початку доби. На півночі мінімальна нічна температура повітря становитиме 1 градус вище нуля, максимальна денна сягне 5 градусів з позначкою плюс. Хмарна і дощова погода протримається у містах увесь день, у Житомирі на зміну дрібному дощу, а у вечірню пору прийде ще й дощ зі снігом. На сході в нічний час передбачається мінлива хмарність. Уночі не нижче плюс 4 градусів, у день не вище плюс 6. Похмура погода спостерігатиметься у регіоні протягом дня. Зранку і до пізнього вечора синоптики обіцяють дощі. І тільки у Бердянську опадів не очікується. Управляти диханням тепер можливо. Назал Бустер від компанії Вірл – інноваційний девайс, що простежить за вашим диханням навіть під час сну. З ним ви отримаєте достатню кисню та забудете про хропіння. Вірл – Назал Бустер, ефективність доведена дослідженнями. А зараз докладніше про погоду у східних областях. На Луганщині вночі на термометрах можна побачити 4-5 тепла, а по обіді прогнозується 3-5 вище нуля. По всьому краю хмари вкриють небо ще з ночі, а в день пройдуть короткочасні дощі, які ближче до вечора закінчаться. У Донецькій області температурні показники коливатимуться від плюс 5 в нічний час до плюс 6 градусів в денний. В Слов'янську та Донецьку небо похмуре у першій половині дня, передбачається дощова погода. Лише у Маріуполі без опадів, але хмарно. На Дніпропетровщині у півночі прогнозується 6 градусів із позначкою плюс, а у півдні температура повітря становитиме 5-6 градусів тепла. Продовж цієї доби небосхил по області буде закритий хмарами, другу половину дня йтиме невеличкий дощ. І нарешті синоптичні прогнози для столиці України. У Києві температура повітря вночі складе лише плюс 2 градуси. В день стовпчики термометрів підніметься до плюс 3. Цього дня сонця мешканці і гості столиці не побачать. Дощитиме з ночі і до вечора, тому варто мати при собі парасольку. Це була вся інформація про погоду на четвер, 26 грудня. Я з вами прощаюсь до наступної зустрічі і бажаю проводити цей день з посмішкою та чашкою гарячої кави або чаю. Побачимось!
безпечний засіб Viral Decept. Безпечний та корисний. Купуйте в аптеках міста. Телефонуйте 080 033 80 83.